Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Марка. Одного разу заставив Ісус учнів сідати в човен і плисти перед Нього на той бік до Вецаїди, поки Він не відпустить народ. Відпустивши їх, пішов на гору молитися, а як настав вечір, човен був серед моря, а Він сам один на землі. Коли ж побачив, як вони втомилися веслувати, бо вітер їм був противний, пішов до них близько четвертої сторожі ночі, ідучи по морю, і хотів минути їх. Вони ж, побачивши, як він ступає по морю, гадали, що то примара, і закричали. Усі бо уздріли його і занепокоїлися, а він вмить заговорив до них, кажучи: «Будьте мужні, це я, не бійтеся». І увійшовши до них у човен, і ущух вітер. Вони й собі вельми здуміли понад міру, бо не розуміли чуда з хлібами, серце в них було нечуле. І перепливши, прибули вони в землю Генезарецьку і причалили. Ось уже друга п'ятниця, в якій ми слухаємо Євангеліє, які між собою, можемо навіть сказати, історії дуже подібні. Одного разу Ісус є разом з учнями у човні і спить. Також вітер противний, є буря. І учні переживають, навіть ба більше, розбуджують учителя і кажуть: «Чи тобі байдуже, що ми потопаємо?» Ісус їх запитує про їхню, про малу віру. Подія, про яку чуємо сьогодні, є дуже подібна. Цим разом відправляє їх самих на другу сторону берега. Подія, яка передує, як ми чуємо, власне, в завершенні цієї Євангелії, не розуміють розмноження хлібів, тобто того, що зробив Ісус. Вони стали свідками, але залишилися тільки на поверхні того, що бачили. Ісус, який молиться, Ісус, який ламає хліб, роздає, і всі насичуються, ніхто не є більше голодним. Серце не чуле, не дає їм розпізнати, як тій жінці кровоточиві, що він є Богом, він є Спасителем. А отже, якщо вони є його учні, тих, яких він посилає, тих, які зціляють в його ім'я, отже, він є завжди поруч них. Євангелист каже сьогодні, що учні своєю власною працею дуже втомилися. Тобто вони не залишилися на поверхні води, вони далі продовжували веслувати, продовжували прямувати до цілі, яку їх запросив Ісус. Але залишитися зі своїми власними силами означає втомитися. Означає дуже тяжко доходити до мети. І бачимо цілковито інша сцена, коли Ісус є поруч. Човен одразу доходить до мети. Не означає, що не веслували, тобто човен поїхав сам своєю силою. Ні, веслували, але тому що Ісус був в човні, вітер не був більше противним. Тобто все те, що було протиріччями, виходить тоді на користь. Бо присутність Ісуса, присутність Бога між нами є для нас завжди корисною і показує, що навіть те, що є протиріччям, те, що для нас є трудністю, стає для нас тоді ресурсом, який допомагає нам дійти до мети, яку Ісус нам вказує. Господи Ісусе, у щоденному житті стільки використовуємо сили, стільки будуємо планів. Будь в наших планах, працюй разом із нами. Допоможи нам пам'ятати, що кожне добре діло, кожний дар від Тебе походить. Тому допоможи нам їх реалізувати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.